Літературні свята у Надвірнянському будинку культури, як правило, розпочинаються із фойє. Ось і цього разу з нагоди 160-річчя нашої славетної землячки, яка жила і тісно спілкувалася з Іваном Франком і Лесою Українкою, у фойє Надвірнянського РБК була розгорнута виставка, приурочена Наталії Кобринській. Сьогодні збирає в своє коло, свою родину, всіх союзянок району, і сіл, і міста, і ми будемо представляти свою творчість на цій сцені. Звичайно, ми згадаємо всіх і події в Україні, які відбуваються, згадаємо наших майстринь, наших почесних союзянок, і будемо, звичайно, готуватися і до Гуцульського фестивалю. Прикладом продовження традиції Наталії Кобринської на виставці була і виставка творів з бісеру дивовижної краси Марії Гордійчук «Селопні». Це був давній український рід Озаркевичів. Батько її був депутат Галицького сейму і австрійського парламенту. Це були часи Австро-Угорщини, яка ретельно дбала про високий рівень становища українців на противагу полякам, зрозуміло. Але результат був. Львів, а не Краків, був столицею Галіції, а на наших теренах виростали такі уми, як Наталія Кобринська. У всій області проходять такі заходи, а особливо Івано-Франківщина, де народилася, у селі Белолує, видатна українка, похована в місті Болехові. І такі заходи проходять в кожному районі. Урочисте зібрання привітали декан Надвірнянської української греко-католицької церкви отець Іван Качанюк і міський голова Зіновій Андрійович. Я би хотів вас, щоб ви на прикладі жіноцтва нашого українського, яке брало в історичних моментах дуже важливу справу, щоб ви як мами, як матері, як бабусі передавали своїм онукам. Радіємо від того, що наше місто також має прекрасну громадську організацію «Союз українок Надвірнянщини». Адже вони, прекрасні наші матері і жінки, це є символом єднання минулої історії українського жіноцтва з нинішньою сучасністю і запорукою щасливого майбутнє тих жінок, які будуть берегти ці традиції. Наша землячка Наталія Кобринська – це був розум європейського рівня. Зрозуміло, чому вона стала і організаторкою жіночого руху на Україні, втілюючи ідеї захисту прав жінок і через свої літературні твори, і громадську діяльність, і видавничу справу. Її високо цінували Іван Франко і Леся Українка. Наталія Кобринська працювала також у Львові, у Відні. Померла раптово від тифу, похована у містечку Болехові нашої області. На її пам'ятнику у хресті є напис «Мене вже серце не болить».